Перельоти для заможних через ініціативи Мінінфраструктури авіаквитки можуть суттєво подорожчати. Урядовці готують збільшення вартості навігаційного обслуговування повітряних суден на підльотах до аеропортів майже на 100%. Подробиці далі. Про наміри змінити ставку за послуги з аеронавігаційного обслуговування «Украерорух» та Мінінфраструктури заявили у січні. Тоді проект наказу опублікували для громадського обговорення. Зокрема, пропонують підвищення вартості за послуги з користування радіозв'язком та обладнанням, яке його забезпечує, для повітряних суден на підході та в районі аеродромів. Таке підвищення в районі аеропорту Борисполь буде складати десь близько 100%. Ми не розуміємо, які економічні підстави для такого підвищення. Не розуміємо, чому саме зараз. Нам не було надано жодних розрахунків. Новий тариф – 400 євро проти 210. Не підтримав міністерські нововведення ряд авіакомпаній. Серед них – «Розавітрів», «Скайап», «Мау», «Азур Ейр». Суму називають необґрунтованою та однією з найвищих у Європі. Наприклад, в Іспанії та Туреччині вона становить близько 50 євро. Та суттєва доля в собівартості, і авіаперевозчики будуть винуждені, вероятно, відражати це в собівартості своїх услуг. Україна є членом Євроконтролю. Это международная организация, которая обеспечивает аэронавигационное обслуживание. Есть определенные правила, принципы. Могу точно сказать, что та инициатива, которую сейчас продвигает Министерство инфраструктуры, абсолютно не соответствует тем правилам и обязательствам Украины, которые она взяла на себя перед Евроконтролем. У міністерстві ж збільшення ставки аргументують необхідністю переходу України на європейську модель щорічного перегляду та актуалізації ставок, які залежать від інтенсивності повітряного руху та розміру курсу євро. Через збільшення витрат авіаперевізники прогнозують падіння пасажиропотоку. Та зазначають, що міністерство не врахувало позицію ані аеропортів, ані авіакомпаній при затвердженні нової ставки. Засуджують компанії і наміри відомства спрямувати кошти, які передбачені на розвиток інфраструктури Товище у Борисполі до державного бюджету. Свої вимоги спільно з аеропортом виклали у зверненні до Мінінфраструктури. Олег Єрмаков, Сергій Гнатюк, подробиці телеканал Інтер.